Добрий день, в ефірі новини на UA Миколаїв. У студії для вас працює Вікторія Чернявська. І коротко про теми сьогоднішнього випуску. Шоста акція «Ні капітуляції» відбулась у Миколаєві. Стрільби та відпрацювання тактики. На Тернівському полігоні відбулись навчання резервістів. На восьмому причалі відкрилась виставка «Арт світлин». У Миколаєві відбулась шоста акція «Ні капітуляції». Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Свято вам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Шесть вимог у нас від штабу всеукраїнського. Саме головне – це вимагати відведення військ, там, відмінити особливий статус, перейти від нормандського, мінського формату до будапештського. Те, що вже і на 14 жовтня вимагали. От, і передати лист з цими вимогами до президента України через губернатора. Детальніше про це дивіться ввечері о 19:00. З важкою броньованою технікою, стрільбою з різних типів зброї та відпрацюванням тактики. У Миколаєві понад 300 резервістів 79-ї окремої десантно-штурмової бригади займались на полігоні. Інструктаж проведено, екіпажі бойових машин сформовані. В кожному БТРі від 6 до 8 десантників. Рушила перша машина. Маршрут наступний. Перешкода – група невідомих, які перекрили дорогу військовим. Командир екіпажу, стоячи на броні, веде перемови. Навідник прицілюється. Невідомі пішли без бою. Десантники продовжують рух. Кожні 30-50 метрів відпрацьовується погрузка та вигрузка десанту. Далі командир віддає команду «Гази». Група вдягає протигази. На маршруті військовим трапляється несанкціонований мітинг. Силу застосовувати не можна. Серед демонстрантів – жінки з дітьми. Командир знов починає вести перемови. Домовились. БТР-80 прямує на вогневий рубіж. Десантники займають позиції. Лунає команда «Вогонь». В першому БТРі рухався Іван Шегорський. Чоловік розповідає про підготовку. Найскладніше, ну не знаю, ми взагалі на протязі вже тижня готувалися, відпрацьовували подібні маневри, тому в принципі підрозділ був готовий до виконання цих дій, тому якихось складнощів в принципі під час виконання завдання не виникало. Я вважаю, що ці заходи 100% допоможуть під час реального бою. Єдине, що дійсно потрібно напрацьовувати більше практики, аби дійсно це все було відточено, відпрацьовано до автоматизму, аби кожен боєць знав своє місце в строю, знав чітко, як виконувати поставлену задачу. Відповідно, тоді буде результат, не будуть розбігатися, як вівці, будуть чітко виконувати бойовий наказ. Всі заняття сплановані на хорошому рівні, проводяться в динаміці, з бойовою стрільбою. І наші люди, які зараз тут проводять для них заняття, роблять максимально можливо, щоб зробити ці заняття насиченими, якісними. Ну, відповідно, ми бачимо по обличчям резервістів, що їм це теж подобається, що вони теж не сидять без діла і відчувають себе справжніми чоловіками, тому що зі зброєю в руках стріляють, рухаються. Це хороший досвід. Триватимуть збори до 31 жовтня. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Доцент кафедри фінансів Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова Андрій Зінченко разом з науковим гуртком «Ефаспект» розробили пілотний дизайн 1000 гривень та виставили на конкурс фінансового порталу «Finance.ua», де перемогли. У 2017 році Національний банк України повідомив населення, що у розробці знаходиться новий номінал української національної валюти – 1000 гривень. Між тим, дизайн цього номіналу був засекречений у прямому сенсі. Ніхто не знав ні яка особа там буде зображена, ні коли він буде надрукований. Відомо було тільки те, що було прийнято рішення 1000 вводити в обіг колись у майбутньому. Андрій Зінченко разом зі студентами розробили дизайн купюри. Один з елементів автори зробили загадкою. Кількість сундуків та бочок, вона також має певний сенс. Можливо, хтось догадається.
Тобто вони не просто так зроблені ось саме у такій кількості. Тут я хочу, ну скажімо так, історична особа, як я вже казав, вона взята з марки «Укрпошти». Тобто ми дивилися, які можна взяти такі картинки, щоб нічі ж права не порушувати на інтелектуальну власність. І ми не присвоювали ці права, ми ніколи це не реалізовували. Між тим, це такий елемент, скажімо так, і навчальний, і все таке інше. Ось тут ви можете подивитися, ось такі зірки, вони є сині, зелені. Вони мають назву сузір'я Євріону. Тобто це такий оптичний елемент, який розпізнається програмним забезпеченням, з яким працюють дизайнери. І це програмне забезпечення, якщо бачить ось таке розташування зірочок, воно точно знає про те, що робиться робота із фотокопією грошей. І може там зробити або зауваження, ну або, мабуть, якимось іншим чином, скажімо, не зберегти цю картинку. Якщо ви подивитесь, тут є елементи, пов'язані і із, скажімо так, національними орнаментами. Скільки витратили часу на розробку купюри, Андрій Зінченко точно сказати не може. Скільки часу, сказати остаточно неможливо, тому що час витрачався не тільки безпосередньо на роботу там графічному редактору, я підкреслю, графічному редактору, який не був вкрадений піратським чином. Вивчали дизайн інших держав грошей, вивчали курйози, які спіткали дизайн інших грошей, вивчали ті елементи, які, скажімо так, людям вдавалися цікавими у грошах інших держав. Це зайняло певний час. Хоча дизайн тисячної купюри, розробленої студентами, виграв, жодного елементу на новій грошовій одиниці не використаний. Нагадаємо, сьогодні Національний банк України вводить в обіг нову купюру – 1000 гривень. В Миколаєві, за словами банкіра Володимира Казиміра, купюри ще немає. А з 1 жовтня монети номіналом 1, 2 та 5 копійок припинили обіг. 25 копійок поступово вилучатимуть. Паперові гроші номіналом 1 та 2 гривні вже замінюють на монети. На черзі обмін 5 та 10 гривень. Ніна Булах, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. Портрети у стилі рейву, оголене тіло та гра зі світлом. На 8-му причалі відкрилась фотовиставка Сергія Мельниченка та творчого угрупування «Міф». Цим заходом завершується проєкт «Дні сучасного мистецтва» в Миколаєві. В експозиції представлені роботи 15 фотографів. Серед них 22-річна Марія Горшкова. Дівчина презентує свій проєкт «Усвідомлення зсередини». У мене було багато комплексів зі своєю зовнішністю, з тілом. І я дуже на цьому зациклювалася. Мені хотілося якось від цього збавитися. І я почала знімати своє тіло, оголене тіло, якісь моменти свого життя, щоб поглянути на себе якось на фотографії, не тільки у дзеркалі, а як я себе бачу на своїх же знімках. І потім це переросло у проєкт, я почала знімати якісь свої враження. Виставка «Face to Face» складається з близько сотні світлин. Куратор проєкту Сергій Мельниченко каже, точної кількості не знає, роботи не рахували. Головна мета цієї виставки – це донести до нашого провінціального та місцевого глядача те, що мистецтвом воно бути може не тільки привабливим для всіх, так, це пейзажі, комерційна фотографія та багато різних жанрів, так, вона також може розмовляти на деякі теми, на які не прийнято розмовляти, та на теми, які не дуже приємно дивитися візуально. Тому ця виставка спрямована на те, що у глядача буде не тільки приємне від неї враження, а також відторження. Усі представлені роботи виконані у жанрі художньої фотографії. Як стосовно будь-якого витвору мистецтва. Враження двояке. Щось добре, щось не дуже добре. Можливо, як на мене. Щодо фотографії, я не сильний поціновувач світлин. Тому, мабуть, мені і не подобаються ці фотографії. Важко підбирати слова, вона досить така, вона лякає трохи, розумієте? Воно таке все чорно-біле, трохи змазане, воно лякає, але це захвачує дуже, це неймовірно, я вважаю. Дуже класно, що у нас в Миколаєві є такі люди, які це роблять, і є такі люди, які це організовують, і це класно.
Виставкою «Face-to-Face» завершується проєкт мистецької платформи «MyArt» – «Дні сучасного мистецтва в Миколаєві». Це вже 11-й або 12-й великий захід. Ми почали з кінця серпня. І от зараз в кінці жовтня ми закінчуємо. Тобто, ну, я не знаю, великий проєкт – це підтримка Українського культурного фонду. Це і виставки, і лекції, і майстер-класи, і якісь просто обговорення. Головний результат – це люди, яким подобається. У нас є форма відгуків, і дуже багато людей пишуть, що так, нам сподобалось, дякуємо. Дуже багато людей кажуть, що там це вперше такого масштабу. Виставка працюватиме до 30 жовтня. Вікторія Чернявська, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск новин дивіться рівно о 19:00. Гарного вам вечора!